Востаннє чула його голос 20 березня 2022 року, розповідає про розмову з чоловіком Аліна Гаркуша. Андрій потрапив до російського полону на початку квітня під час боїв за Маріуполь. Боронив його у складі 501-го батальйону морської піхоти, розповідає жінка. Він уже 5 років на контракті, то вони, як всі знають, всі військові їздять в сектор. І от 6 грудня 2021 року вони стали на захист селища Широке. Це поблизу Маріуполя. 28 лютого, як він мені сказав, нас криють всі. Артилерію, танками, авіацію, а в нас немає нічого. Синові Андрія та Аліни – Сашку – 1,5 роки. Востаннє Андрій бачив його, коли тому було 2 місяці, розповідає Аліна Гаркуша. Він не почув першого слова «тато». Не побачив перші кроки. Я намагаюся там знімати відео, але ж всі ці моменти вони залишаються поза кадром зачасту. Аліна згадує, вперше почула, що чоловік в полоні торік 6 квітня. Я побачила відео на просторах телеграм-каналу ворога про те, що морпіхи, батальйон наш, захоплені в полон. Я шукала на всіх можливих відео, фото чоловіка, але так і не знайшла. Я дзвонила на всі гарячі лінії, Міжнародний комітет Червоного Хреста, НІП, внесла його в реєстр, в командуванні ВМС. Мені всі підтвердили, що так, він є в списку полон, він в мене не був безвісті, зниклий. Від побратимів Аліна дізналась, що в полон чоловіка взяли в селищі Мирному, що поблизу Маріуполя. Жінка зізнається, була впевнена, що Андрія швидко обміняють і він повернеться додому. Втім, офіційного статусу військовополонений він набув лише наприкінці серпня минулого року. Я виглядувала кожен обмін, видивлялася. Був навіть один обмін, я вже не пам'ятаю коли. Але мені здалося, що то чоловік, що то силует чоловіка спини. Я всім знайомим, всім його друзям відправила це фото. Кажу, ну схожий, даш, це ж він. Так, я бачу, що і голова схожа, от і силует такий. Кажу, це точно він, але чому немає дзвінка? Але виявилося, що це інша людина. З 6 грудня 2022 року жодного бійця 501-го батальйону не обміняли, каже Аліна Гаркуша. Якщо його обміняють, він подзвонить. І я просто вимкнула такий режим активної роботи. Я повинна активно писати. Ми писали і в Офіс Президента, ми писали в Верховну Раду, Міжнародний комітет Червоного Хреста, всюди. У нас дівчата є, які в Києві, вони ходять на всі зустрічі. Я стараюся писати звернення і колективні, і від себе особисті, дзвінки в НІБ, ГУР. Аліна Гаркуша каже, зупинятись не збирається, аж допоки її чоловік не повернеться додому. Кирина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.